16 жовтня відбулася 33-та сесія Конотопської районної ради 7-го скликання. Депутати затвердили звіт про виконання програми економічного і соціального розвитку Конотопського району на 2019 рік та наступні 2020-2021, програмні роки за 9 місяців 2019 року та звіт про виконання районного бюджету Конотопського району за 9 місяців 2019 року. Присвоїли звання «Почесний громадянин Конотопського району». Сесія внесла зміни та доповнення до районних програм освіти, медицини та соціального захисту населення Конотопського району. Шановні депутати, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання нашого порядку денного – про затвердження звіту про виконання програми економічного і соціального розвитку Конотопського району на 2019 рік та наступні 2020-2021 програмні роки за 9 місяців 2019 року. Слово надається Оліні Надії Григорівні, начальнику відділу економічного розвитку. Шановні депутати та запрошені, протягом 9 місяців 2019 року на виконання основних показників програми соціально-економічного розвитку в районі затверджені та дії 30 програм різних галузей економіки, реалізація заходів, яких здійснюється за кошти районного бюджету. Загальний обсяг виробленої промислової продукції на прикладі 2019 року склав 92,5 мільйона гривень та збільшився на 14,5% порівняно з аналогічним періодом минулого року. Основне промислове підприємство, яке виробляє 59,6% промислової продукції, в районі є Попільський експериментальний завод. Натурального виробництва в січні-вересні 2019 року підприємством вироблено 3291,3 тонни розріджувача багатофункціонального та 89 тонн компонента добавки антидетонаційних бензинів КДА. Порівняно з відповідним періодом 2018 року спостерігали зростання виробництва розріджувача багатофункціонального на 39,6% компонента добавки антидетонаційної для бензинів на 15,9%. До місцевих бюджетів Конотопського району підприємством перераховано 161,6 тисяч гривень податків. Крім цього, натуральному виразі за січень-вересень 2019 року на приватному підприємстві хлібзаводової лісності вироблено 1808 тонн хліба та хлібовуличних виробів, 203 тонни здоби, що на 8,4% більше показника минулого року. На державному підприємстві «Конотопське лісове господарство» натуральному виразі вироблено 43182 кубічних метрів деревини та 1037 кубічних метрів пиломатеріалів, що менше минулорічного показника на 12,2% та 3,3% відповідно. За 9 місяців 2019 року надходження до місцевих бюджетів району становить 260,1 тисяч гривень. Загальні обсяг реалізованої промислової продукції на літі послуг за січень-вересень 2019 року збільшився на 23,5% порівняно з аналогічним періодом минулого року і склав на 92,5 мільйона гривень. Аграрний сектор є стратегічною галуззю економіки Конотопського району і забезпечує продовольчу безпеку регіону, зайнятість сільського населення, сприяє створенню робочих місць та підтримує розвиток сільських територій. На території району налічується 39 сільськогосподарських підприємств та 52 фермерських господарства, які здійснюють діяльність в галузях рослинництва та тваринництва. Площа рядів користування сільськогосподарських підприємств та фермерських господарств становить 76 тисяч гектарів. Станом на 1 жовтня 2019 року сільськогосподарські підприємства зібрали зернові культури на площі 23,6 тисяч гектарів, валовий збір склав 143,1 тисяч тонн, виробництво 60 центнерів з гектара. Закінчується збирання сої. 8,5 тисяч гектарів зібрано. Урожайність у цьому склала 22 центнери з гектара. Та соняшнику 19,5 тисяч гектарів зібрано по урожайності 35 центнерів з гектара. Розпочато збирання кукурудзи. За 9 місяців 2019 року сільськогосподарське підприємство інвестовано в агропромисловий комплекс району 167,5 мільйона гривень власних коштів. Більша частина коштів, а саме 102,5
мільйона гривень спрямовано на будівництво елеватора для зберігання зерна потужністю близько тисячі тонн. Себі резонно планується введення елеватора в дію наприкінці 2019 року. Оновлення машинно-тракторного парку господарства району спрямували 55,5 мільйонів гривень. Придбано 6 потужних тракторів іноземного виробництва на суму 14,5 мільйонів гривень. 2 зернозбиральних комбайни за 10,8 мільйона гривень. 2 сівалки за 8 мільйонів гривень та іншу сільськогосподарську техніку на суму 22,1 мільйонів гривень. Здійснено монтаж трьох шахтних сушарок на суму 9,3 мільйона гривень. За аналогічний період 2018 року до виробниками району було інвестовано 131,9 мільйона гривень. Більшість коштів були направлені на оновлення машинно-тракторного парку. Філією Конотопський район Тодор на території району обслуговується 453,1 кілометри доріг з твердим покриттям. За 9 місяців 2019 року виконано наступні обсяги робіт. Це експлуатаційне утримання державних доріг на суму 19,5 мільйонів, поточний ремонт державних доріг 2,3 мільйона. А саме, дороги Р-60 Кролевець-Конотоп-Рівнопорядин на суму 1,4 мільйона гривень та дороги Т-19-10 Конотоп-Бурин-Чумакове на суму 867,5 тисячі гривень. Також виконано експлуатаційне утримання місцевих доріг на суму 17,6 мільйона гривень. Поточний середній ремонт місцевих доріг на суму 53,4 мільйона гривень. В тому числі виконано ремонт дороги Сінянівка-Подов'язівка-Курилівка-Сулини на суму 3,8 мільйона гривень. Від до села Заводське протяжністю 1,2 кілометра 7,2 мільйона гривень. Дороги Конотоп-Лирівка Кресеня 2,7 кілометра на суму 18,4 мільйона гривень. Соснівка Заводи-Попівка Р-61 на суму 4,8 мільйона гривень. Дороги Хижки-Козацькі протяжністю 1 кілометр на суму 7,7 мільйона гривень. Також Шевченкове Великий Сангер Дептівка на Дмитрівку 1,5 кілометри на суму 11,5 мільйонів гривень. За 9 місяців 2019 року виконано поточний дрібний ремонт місцевих доріг на суму 11,7 мільйона гривень. В тому числі за рахунок коштів ДП «Дороги Смущини» 6,5 мільйонів, за рахунок місцевих бюджетів 5,2 мільйона гривень. Це співфінансування сільськими радами. Дептівська сільська рада при цьому виділила 299,3 тисячі гривень, Великосамбірська сільська рада 699,1 тисячі гривень, Малосамбірська сільська рада 800 тисяч гривень, Зізівська сільська рада 499,8 тисяч гривень, Мельнянська сільська рада 99,9 тисяч гривень, Кутійська сільська рада 149,7 тисяч гривень, Кузькільська 300 тисяч гривень. Загалом по Конотопському району за 9 місяців 2019 року використано на поточний ремонт та утримання доріг 104,5 мільйона гривень, в тому числі з державного бюджету 21,2 мільйона гривень, кошти державного підприємства дороги Смущини 77,5 мільйона гривень і місцеві бюджети 5,6 мільйонів гривень. У 2019 році продовжується робота щодо розроблення генеральних планів, детальних планів переходів та топографічної основи населених пунктів Конотопського району. Розроблено картографічну основу села Торговиця та детальний план території за межами населених пунктів Ізівської сільської ради, за що використано 97,4 тисячі гривень. Протягом 9 місяців 2019 року за рахунок бюджету Копійської сільської ради були виконані роботи по благоустрою будівлі селі Копійка на суму 25,6 тисячі гривень. На 2019 рік в місцевих бюджетах селищних сільських рад передбачено на реконструкцію мереж вуличного освітлення 354,2 тисячі гривень. Протягом 9 місяців 2019 року на заходи щодо освітлення населених пунктів Конотопського району за оперативними даними використано 129,3 тисячі гривень. За 9 місяців 2019 року в районі введено експлуатацію 536,2 квадратних метрів загальної площі житла.
В районі проводиться робота по встановленню енергозберігаючих освітлювальних приладів. Висок перелік закладів освіти, культури і охорони здоров'я. У 2019 році проведено утеплення фасаду Кузьківського фельдшерського пункту, встановлені енергозберігаючі лампи у Дебківській сільській лікарській амбулаторії. Крім того, під час реконструкції проводиться встановлення енергозберігаючих світильників та тарифних вузлів обліку, що додатково забезпечує економію використання енергоресурсів. На балансі відділу освіти знаходиться 24 котельні, з них на газовому опаленні 5, на твердому паливі 18 і на електроопаленні 1. В освітніх закладах також проведено планові поточні ремонти котелей, здійснено прочищення димових та вентиляційних каналів. Заплановано кошти для придбання пілетів для Попільської РВК ЗОШ 1-3 ступені ДНЗ на суму 191 тисячі гривень на опалювальний період 15-20 років. Проводяться роботи по реконструкції та будівлі закладу дошкільної освіти Шаховарівської філії Суснівського освітнього комплексу на суму 1 498 900 гривень. З метою скорочення споживання енергосіїв окрема увага приділяється встановленню енергоефективних віконних та дверних блоків. Так розпочато заміну вікон у Сарнавському сільському клубі та сільській бібліотеці, встановлено 10 сучасних віконних блоків у Соснівському освітньому комплексі та 3 віконних і 1 дверний блок у Тулощанському НВК. На розвиток та підтримку комунальних закладів охорони здоров'я на рівні заплановано кошти в районному та сільських бюджетів на суму 8 818 300 гривень. З них за 9 місяців 2019 року використано кошти в сумі 6 078 200. Зокрема, придбано приклади електротерапії «Діомет» на суму 42 000 гривень, твердопаливний котел в комплексі комплекти для Дубинського фельдшерського пункту на суму 15 000, комплекти медиків для Попільської та Пекарівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини на суму 199 000 гривень, сумки укладки для сімейного лікаря на суму 106 000 гривень, сумки укладки для молодшого спеціаліста на суму 90 000, аналізатори стечі для лабораторії на суму 259 000 гривень. Проведено поточні ремонти Шаховарівського фельдшерського пункту на суму 150 000 гривень, орендованого кабінету 15 поліклініки по обслуговуванню дорослого населення в Конотопській центральній районній лікарні на суму 70 000 гривень, Кузьківського фельдшерського пункту на суму 50 000 гривень. Придбано меблі для орендованого кабінету 15 поліклініки на суму 20 300 гривень та комплект комп'ютерної техніки на суму 27 000 гривень. Проведено реконструкцію будівлі Кузьківського фельдшерського пункту на суму 766 500 гривень. На придбання туберкуліну та організацію проведення раннього виявлення туберкульозної інфекції серед дитячого населення шляхом проведення туберкулінної діагностики на 2019 рік заплановано і використано кошти в сумі 150 000 гривень. Для забезпечення адекватного знеболення паліативних хворих хронічного больового синдрому заплановано і використано кошти в сумі 38 400 гривень. На початок нового 2019-2020 навчального року в районі функціонує 15 навчально-виховних комплексів та один самостійний заклад дошкільної освіти, 14 закладів загальної середньої освіти, один сусідній освітній комплекс є опорним і має в своєму складі дві філії – Малосамбірську, Шаховарівську. З метою реалізації державної політики з питання забезпечення прав дітей з особливими потребами на добуття якісної освіти, інтеграції їх до загальноосвітнього простору відкрито 3 інклюзивні класи на базі Юрівського, Вирівського НВК та Попільського НВК 1-3 ступені. Завершено капітальні ремонти частини приміщення прибудови Попільського НВК ЗОШ 1-3 ступені на суму 1 135 300. Підлоги харчоблоку прибудови Попільського НВК 1-3 ступені на суму 230 000 гривень. Покріплі корпусу Вирівського НВК на суму 501 800 гривень. На поточні ремонти харчоблоку Юрівського НВК на суму
90 тисяч гривень, по крівлі Грушчанського РВК на суму 197 тисяч 863 гривень. За 9 місяців 2019 року в мережі закладів культури змін не відбулося. Україна функціонує 22 культурні заклади та 22 бібліотечні заклади без блокування закладів, розташованих на території Нововязівської селищної та Бочечківської сільської ради. У літньому періоді проведено всеукраїнський фестиваль «Козацький Родослав», свято «Віншуємо Суницю», першу «Єврику царицю», районний фестиваль драматичних колективів «Театральна веселка», презентації книги «Ренесанс Слави Розацької» та інші культурно-мистецькі заходи до державних пам'ятних дат. Нема запитань? Немає. Запитання розглядалось на засіданні постійної комісії районної ради, на засіданні президії районної ради, прийняті відповідні рішення. Шановні депутати, є бажаючі виступити з даного питання? Бажаючих до виступу нема, зауважень нема. Проектом рішення районної ради з даного питання ви познайомлені. Якщо пропозицій та зауважень немає, то за те, щоб дане рішення прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання нашого пленарного засідання. Звіт про виконання районного бюджету Конотопського району за 9 місяців 2019 року. Слово надається Кривченко Надії Михайловичу, начальнику фінансового управління районної адміністрації. Будь ласка, Надія Михайловича. Фактично за звітний період поточного року до районного бюджету надійшло доходів в загальній сумі 137,6 мільйона гривень, де з них до загального фонду надійшло 134,7 мільйона гривень, а 82,5% до затверджених обсягів, та до спеціального фонду в сумі 2,9 мільйона гривень або 124,9%. Отримано трансфертів з бюджетів інших рівнів у загальній сумі 109,4 мільйона гривень. А саме, отримано дотації 18 мільйонів гривень або 75% до планових показників та субвенції 91,4 мільйона гривень або 71,9%. Власних доходів загального фонду бюджету отримано за звітний період у сумі 26,9 мільйона гривень, що склало 74,2% до відповідних затверджених показників на рік та 108,5% до плану за 9 місяців поточного року. Понад план отримано 2,1 мільйона гривень. З них податку та збору на доходи фізичних осіб, який займає 97,2% в загальній сумі власних доходів загального фонду районного бюджету, який є основним джерелом надходжень, надійшло в сумі 26,1 мільйона гривень або 73,5% до затверджених обсягів на рік. У порівнянні з аналогічним періодом 2018 року приріст даного податку склав 25,4% або 5,3 мільйона гривень. Рентні плати за спеціальне використання лісових ресурсів в частині деревини, заготовленої в порядку головного користування, з яких 37% у поточному році зараховується до районного бюджету, надійшло за звітний період 246,2 тисячі гривень. Плати за надання адміністративних послуг надійшло 491 тисяча гривень, більше у порівнянні з попереднім періодом минулого року на 273 тисячі. Всі інші податки, збори і надходження загального фонду районного бюджету склали 17,1 тисячу гривень. Власних надходжень спеціального фонду бюджетних установ надійшло в загальній сумі 1,3 мільйона гривень. З них плати за послуги, що надаються бюджетними установами згідно законодавства, в сумі 427 тисяч гривень або 33,3% до затверджених обсягів, та інших джерел, в тому числі благодійних внесків, грантів і дарунків, надійшло 842,5 тисяч гривень або 66,7% до затверджених обсягів. Видаткова частина районного бюджету за звітний період виконана на 131,4 мільйона гривень або на 67,7% до затверджених обсягів на рік. Видатки загального фонду склали в загальній сумі 123,8 мільйона гривень, які були спрямовані відповідно на галузі. Державне управління – 3,3 мільйона гривень, освіту – 38,6 мільйона гривень, охорону здоров'я – 5 мільйонів гривень,
соцзахист та соціальне забезпечення – 55,7 мільйонів гривень, фізкультуру і спорт – 534,4 тисячі гривень, дотації – 2,7 мільйона гривень, субвенції – 15,5 мільйона гривень. На виплату заробітної плати з нарахуваннями працівників бюджетних установ соціально-культурної сфери по загальному фонду спрямовано коштів в сумі 41,3 мільйона гривень. А саме направлено на галузі освіти 31 мільйона гривень або 82% від видатків, затверджених на галузь. Охорони здоров'я по установах, що утримуються за рахунок коштів районного бюджету, 2,3 мільйона гривень, соціального захисту та соціального забезпечення – 6 мільйонів гривень, культури і мистецтва – 1,7 мільйона гривень, фізичної культури і спорту – 226 тисяч гривень. У звітному періоді забезпечена своєчасна виплата заробітної плати працівникам бюджетних галузей та інших соціальних виплат в повному обсязі і вчасно. Видатки на придбання медикаментів всього становлять 369,8 тисяч гривень. На придбання продуктів харчування використано коштів 1,6 мільйона гривень. Видатки на оплату енергоносіїв комунальних послуг становлять 4,6 мільйона гривень. По спеціальному фонду районного бюджету в основному це видатки розвитку, які спрямовані на капітальні ремонти, реконструкції, придбання предметів довгострокового використання на загальну суму 7,6 мільйона гривень. Кошти резервного фонду районного бюджету не використовувалися. Кредиторська заборгованість бюджетних установ у видатках загального фонду станом на 1.10 склала 887,3 тисячі гривень по виплатах пільг і субсидій населенню за використання житлово-комунальні послуги, в тому числі з них 351,3 тисячі гривень просроченої кредиторської заборгованості в зв'язку з невчасним надходженням відповідних субвенцій на ці видатки з державного бюджету. Також по спеціальному фонду виникла кредиторська заборгованість в сумі 501,8 тисяч гривень за проведений капітальний ремонт навчальних закладів, а саме Вирівського навчально-виховного комплексу, в зв'язку із призупиненням проведення відповідних платежів за рахунок отриманої субвенції з державного бюджету на соціально-економічний розвиток. Дебіторська заборгованість склала 21,9 тисяч гривень за звітний період за проведення підписки періодичних видань на 2019 рік. Питання розглядалося на засіданні Постійної комісії районної ради, на засіданні Постійної районної ради, прийняті відповідні рішення. Шановні депутати, є бажаючі виступити з даного питання? Бажаючих до виступу нема, зауважень нема. З проєктом рішення районної ради з даним питанням ви познайомлені. Якщо пропозицій та зауважень немає, то за те, щоб дане рішення прийняти в цілому. Прошу голосувати за, проти, утримав. Рішення прийнято одним голосом. Наступне питання порядку денного. Про присвоєння звання почесний громадянин Конотопського району. Слово для доповіді даного питання надається Сахну Андрію Івановичу, першому заступнику голови Радчинської. Будь ласка, Андрій. Порушуємо клопотання про присвоєння звання почесний громадянин Конотопського району Корнющенку Івану Пилиповичу, художнику, письменнику, публіцисту, літературознавцю, члену Національної спілки письменників України, члену Національної спілки журналістів України за багаторічну сумлінну працю, активну громадсько-політичну діяльність, вагомий особистий внесок у розвиток культури та освіти Конотопського району та популяризацію українського слова. Іван Пилипович Корнющенко народився 18 вересня 1936 року у селі Новомихайлівка Сумського району. Після одержання вищої спеціальних освіти на відділенні працівників преси понад 40 років присвятив журналістиці, який 18 працював редактором газети на Сумщині Виповдовинської районної Ленінський прапор та Конотопської міськрайонної Радянський прапор. Ім'я Івана Корнющенка добре відомо не тільки на Сумщині. Він відомий як журналіст за професією, літературознавець і письменник за покликанням. Іван Корнющенко – досвідчений журналіст зі стажем, яких небагато в нашій області. Він є взірцем відданості своїй справі, літературній творчості.
Під його пера виходять нові твори, які він презентує серед читачів Кантопщини. Автор більше ніж 28 художніх книг. Іван Корнющенко нагороджений 3 медалями та відзначений за особливі заслуги перед Україною. Івана Коликовича поважають і цінують як людину наполегливу, відповідальну, щедру, людину, яка має свою точку зору і завжди поважає думку інших. Людину, яка і нині сповна віддається громадській роботі та літературній творчості. Прошу підтримати. Які запитання? Немає. Питання розглядалось також на засіданні постійної комісії, на засіданні президії районної ради. Шановні депутати, є бажаючі виступити з даного питання? Бажаючих до виступу нема, зауважень нема. З проєктом рішення районної ради з даного питання ви ознайомлені. Якщо пропозицій та зауважень немає, хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання порядку денного. Про районну комплексну програму «Освіта Канатовщини» у 2019-2021 роках новій редакції. Слово надається Верхняку Миколі Дмитровичу, начальнику відділу освіти. Доброго дня, шановні депутати. У зв'язку із збільшенням загального обсягу фінансування районної комплексної програми «Освіта Канатовщини» у 2019-2021 роках на 2,605,842 гривні просимо внести зміни до програми та затвердити нові редакції. Пропонуємо такі зміни. 1,322,762 гривні – кошти районного бюджету. 506 тисяч гривень – субвенції з місцевого бюджету на реалізацію заходів, спрямованих на підвищення якості освіти за рахунок відповідної субвенції від державного бюджету. 512,177 гривень – субвенції з державного бюджету і місцевим бюджетом на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій. 219,403 гривні – освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом. 45,500 гривень за рахунок надходжень субвенцій і сільських рад. Просимо підтримати. Нема запитань? Немає. Запитання розглядалось також на засіданні постійної комісії районної ради, на засіданні президії районної ради. Прийняті відповідні рішення. Шановні депутати, є бажаючі виступити з даного питання? Бажаючих до виступу нема, зауважень нема. З проєктом рішення районної ради з даного питання ви ознайомлені. Якщо пропозицій та зауважень немає, то за те, щоб дане рішення прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримав? Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання порядку денного. Про внесення змін до рішення районної ради 12.07.2019 року про районну програму соціального захисту окремих категорій населення на 2019 рік в новій редакції. Слово надається заявці Ірині Федерації, начальнику управління соціального захисту населення районної адміністрації. Шановні депутати, у зв'язку зі збільшенням звернень різних категорій громадян, насамперед соціально незахищених верств населення Конотопського району, зокрема непрацездатних осіб, осіб з інвалідністю, малозабезпечених сімей, за наданням матеріальної допомоги до депутатів Сумської обласної ради, просимо внести зміни до районної програми соціального захисту окремих категорій населення на 2019 рік, а саме збільшити позицію надання матеріальної допомоги на лікування жителям Конотопського району на виконання депутатських повноважень депутатів Сумської обласної ради в розмірі 20 тисяч гривень. Загальна сума матеріальної допомоги на виконання депутатських повноважень складає 237 тисяч гривень. Питання також задалось на засіданні постійної комісії районної ради, на засіданні президії районної ради. Прийняті відповідні рішення. Шановні депутати, є бажаючі виступити з даного питання? Бажаючих до виступу нема, зауважень нема. З проєктом рішення районної ради з даного питання ви познайомлені. Якщо пропозицій та зауважень немає, то за те, щоб дане рішення прийняти в цілому. Прошу голосувати за, проти. Отримав. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. З усіх питань, що виносились на розгляд 33-ї сесії районної ради 7-го скликання, депутати прийняли відповідні рішення.